Абидаль. На виз до штрафного майданчика. Сес! Гол! Сес повернувся у власність спроможності. У тому, яка класна команда Атлетик Більбао. І відразу, розконцентрувавши просто на мить, пропустила власні ворота. У силі Реала сьогодні Барселона забиває. Сьогодні Реал якраз активно награвав атаки і подачі прострільні або навісні з флангів. Ну і класні, просто класні заповільнені повтори.